Обласна філармонія імені Когана нещодавно оновилася ззовні. Про колишній облущений фасад не нагадує нічого. Зміни є і всередині. А от нещодавно хвиля оновлень докотилася і до керівного складу. Директор Ігор Хініч за станом здоров'я звільнився. На його місце виконуючим обов'язки призначили Олександра Хасапова. Той вирішив, без художнього керівника симфонічного оркестру не обійтися. Провели конкурс. Претендент був лише один – Айдар Торибаєв. Він і переміг. Конкурс відбувався по всіх нормах законодавства, яким передбачено проведення такого роду заходів. Якщо конкурс на заміщення вакантної посади, і, зокрема, творчої посади, то одна кандидатура чи декілька – це не має ніякого значення. Такі призначення обурили представників спільноти «Друзів філармонії». До її складу входять підприємці, які протягом 2 років допомагають філармонії. Завдяки їхній підтримці у закладі оновили фоє, з'явився коштовний рояль вартістю 200 тисяч доларів. Кажуть, з обласними керманичами почали працювати над проєктом реконструкції. Нині шоковані змінами керівного складу і переконані, процедура їхнього обрання була далека від прозорої. Вийшло розпорядження голови облради про конкурс, про склад конкурсу комісії. І в цьому складі конкурсу цікавим було те, що три кандидати від громадських об'єднань, які збирають за конкурсом, будуть присутні, називається «Союз греків України». І більше нема. А при аналізі через всі відкриті дані про те, що Хасапов, який зараз є виконуючим обов'язки філармонії Дніпра, є першим віце-президентом цієї громадського об'єднання. Спільнота «Друзі філармонії» мають зауваження до представників конкурсного журі. А от посаду художнього керівника симфонічного оркестру, яку впровадив Олександр Хасапов, виконуючи обов'язки директора, вважають зайвою. Мовляв, раніше ці обов'язки виконувала диригентка оркестру Наталія Пономарчук. Під її керівництвом він став одним з найкращих в Україні. Слово «філармонія» стало модним вперше. І, звісно, не буде преувеличенням сказати, що люди, коли вибирали оркестр, вибирали програму, куди піти, вони на афіші завжди дивилися, хто дирижер, все-таки. Чаще всього вибирали, коли це була Наталія Пономарчук. І хоч Наталія Пономарчук, як і раніше, працюватиме диригентом, заклад, як і раніше, планує масштабну концертну програму, а представники спільноти «Друзі філармонії» продовжать допомагати музичній установі, у творчих колах переполох. Одні прагнуть змін і готові прийняти нових керівників, інших обурює непрозорість процесу їхнього обрання. Юлія Демченко, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий».